А далі про сміливість і про ницість та боягузливість. Поки наш президент вільно їздить на щойно звільнені території, поки він відвідує Бахмут, поки він спокійно прогулюється з іноземними гостями центром столиці, Путін завжди чогось боїться. І завжди один. Російські ЗМІ показали російського президента на різдвяному богослужінні. Як видно із поширених кадрів, диктатор відвідав службу один. У церкві з ним був лише священнослужитель, який правив цю службу. У соцмережах також нагадали, що в минулих роках, зокрема і у 2022 році, Путін на різдвяних богослужіннях завжди був в оточенні людей.